У Дніпрі розробили єдину концепцію розміщення адресних табличок на багатоповерхівках. Пілотне тестування показчиків розпочали з 12-під'їзного будинку по вулиці Шолохова, 29. На ньому розмістили понад 30 знаків. Це була ініціатива людей, розповідає голова ОСББ Володимир Єсаулов. В них на районі 100% багатоповерхівок об'єднання співвласників. Кажуть, прагнули, аби показчики були оформлені в єдиній стилістиці та відповідали усім стандартам. Кожен дом має мати своє ім'я і має чітко орієнтувати людей, де, який під'їзд, номер квартир. Это, во-первых, важно для гостей нашего города, для гостей наших же собственников жилья, а также для коммунальных служб. В основном скорая, пожарные службы, аварийные службы города. Орієнтуватися легше всього все-таки при наличии цих табличок. Дніпровські дизайнери радо відгукнулись на прохання містян. Кажуть, розробили універсальне навігаційне рішення для багатоквартирних будинків у єдиному стилі з усім містом. Концепція табличок проста і незмінна. Білий фон, хвиля та додаткова транслітерація. Їх підготували у різних форматах та розмірах. Тут різні таблички. Якщо в центрі міста там важливо було просто написати название улицы и номер дома, то здесь, кроме того, что на углах должны быть крупные таблички, еще на входах в арки должны быть, на подъездах с указанием домов, квартир и направления. Загалом на 12-під'їзний будинок прикріпили 33 тимчасові таблички. Вони виготовлені з нетривких матеріалів. Після тестування їх замінять на постійні. Смотрите, это схема размещения, то, как таблички размещается вот на этом одном здании. То есть это адрес 29А, во дворе еще пару домов есть, мы тоже их учитываем. Вот сейчас мы находимся, повесили на углу вот этого дома 29А. Для спальних районів, розповідають художники, вони розробили таблички, які комфортно читати на відстані до 40 метрів. Думки дніпрян щодо цього експерименту з адресними табличками розділилися. Шрифт став кращий і доволі таки добре читати. Ну, конечно, лучше предыдущих. Конечно, лучше. Не, ну хорошо. 29 видно. Я знаю, что здесь Шолохова, поэтому мне понятно. А там, ну, а надпись нет, не видно. Ну, конечно, если ищут с дороги, вы увидите что-то. Раніше можна було бачити. Кінцева мета цього пілоту з показчиками – затвердити єдиний дизайн і технічні характеристики розміщення табличок на багатоповерхівках. Потім цей досвід планують поширити на все місто. Адресні знаки встановлюватиме балансоутримувач будівлі, кажуть у міськраді. Лідія Дмитрашко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».